Минулими вихідними Хмельниччина стала місцем проведення прес-туру за участю журналістів як місцевих, так і столичних ЗМІ. Присвятили цю своєрідну подорож відкриттю третього етапу акції «Сім чудес України» – замки, фортеці, палаци. Презентував красу подільських Меджибожа і Самчиків народний депутат України, віце-спікер та керівник фонду «Справедлива країна» Микола Томенко. Усі подробиці дводенного туру Хмельниччиною від Інни Левінської. У Межибіському замкові тривають останні приготування до візиту високих гостей. Жінки у національних костюмах вчергове відшліфовують фрази, якими мають вітати делегацію з Києва. Ініціатор акції «Сім чудес України» Микола Томенко радо приймає хліб-сіль та розповідає про мету візиту на Хмельницьку землю. У нас на третьому етапі «Сім чудес України» замки, фортеці, палаці 134 номінанти і з Хмельницької області 12. Для нас більш важливо навіть не скільки, що в кінці кінців хтось переміг, а важливо нарешті хоча б зрозуміти, що в нас залишилося. Тобто от уже 134 об'єкти є, думаю, ще більше ми збираємо. Думаю, матимемо десь 150 об'єктів. І от ці незалежності від того, хто війде в 21,7, про всі 150, як я планую, буде карта замків, фортець, палаців, буде довідник різними мовами. Тобто ми хоч зрозуміємо, що в нас залишилось. Знайомство із державним історико-культурним заповідником Межибіж розпочинається з екскурсії. У супроводі голови обласної ради Івана Гладонюка та Хмельницького міського голови Сергія Мельника Микола Томенко відвідує замкову церкву, оглядає музейну експозицію, присвячену пам'яті жертв Голодомору. У книзі відгуків віце-спікер занотовує свої враження від побаченого. Далі гостям презентують решту виставок та експозицій Межибіжської фортеці. Хмельницький міський голова Сергій Мельник вважає, що участь у третьому етапі акції номінантів із нашої області дасть потужний поштовх розвитку туризму усієї Хмельниччини. Я думаю, що та сама програма, яку проводить Томенко, вона якраз направлена на те, щоб показати, що в нас є, що ще залишилося, і, звичайно, які потрібні кошти, щоб ми визначили хоча б там 21 об'єкт, значить 21 тоді. І це буде пріоритет, і держава тоді повинна кожен рік хоча б виділяти.